Фільм «Брати. Остання сповідь» розповідає про двох братів, які з дитинства ділили на двох усе – маму й іграшки, а потім жінку і навіть сина. Стрічка знімалася як глибока філософська картина, увага у якій акцентується перш за все на релігійній темі. Проте навіть режисер не очікувала, що на допрем'єрний показ у Дніпропетровську глядачі на важкий за відгуками фільм прийдуть із своїми братами та сестрами. В детстве очень часто ссорились, но со временем, прошло какое-то, может, лет, наверное, 5 после 16, мы как-то поняли, что сестра, ну, это очень родной человек, и как-то начали ценить друг друга. Хотелось бы посмотреть версию, как вот у других родных душ, родных людей, братьев или сестер, ну, в нашем случае братьев, складываются взаимоотношения, есть ли какие-нибудь проблемы, какие пути решения этих проблем. І як в дальнейшем складуються їх взаємоотношення і життя. Олександр у сім'ї не єдина дитина, запевняє, коли між братами чи сестрами немає конфліктів, це дивно. Наявність суперечок – норма, бо завдяки ним діти вже змалечку вчаться правильно конфліктувати, особливо з рідними людьми. Саме так вони потім навчаться пробачати і робити перший крок на зустріч один одному. Їй стало цікаво, як цю досить непросту тему змогли обіграти режисер та актори. Сімейні відносини – це завжди дуже глибока психологічна тема. Семья оказывает невероятное влияние на развитие человека. Поэтому, конечно же, интересно, как именно в этом фильме будет раскрываться эта тема, так как я поняла, что там будет какая-то непростая история, и поэтому будет очень интересно. Усі, з ким поспілкувалася наша знімальна група, підтримують український кінематограф, однак кажуть, вітчизняні фільми дуже однотипні. Тому екранізація книги відомого шведського письменника Торгні Ліндгрена для України стала чимось новим. Особливо враховуючи те, що на батьківщині творця наголосили, подібних фільмів у Європі, на жаль, вже давно не знімають. Найбільш емоційним відгуком поділилася із журналістами режисерка Вікторія Трофіменко. Мені важливо, щоб люди, коли люди приходять і говорять там, ну, бували такі випадки, як казала, ну, второй раз вряд ли прийду смотреть, ну, сестрі позвонила, сказала, що я її люблю. От, це мені важливо дуже насправді, тому що якщо це зрештою несе такий і такий меседж, окрім там якогось філософського, це круто. Ну, я задоволена, супер. Ті, хто на прем'єру стрічки через тиждень прийдуть разом із братом чи сестрою, отримають певні бонуси від дистриб'юторів фільму. Ми плануємо запустити акцію наступного тижня «Прийди з братом в кіно». Тобто цю тему братерства, сестринства дистриб'ютор теж планує розвивати. Анастасія Фесюра, Олександр Височин. Новини 9 каналу.